Четвер, 18:00, і вже як гарна традиція на ваших телеекранах творчий десант. Творчий десант – це проєкт телеканалу ТВ7+, про людей із людьми, які щодня тримають культурний фронт. І сьогодні у студії творчого десанту Подолянчик. Саме український Подолянчик, Хмельницький Подолянчик, Подільський Подолянчик – це візитівка Поділля. І знають її не лише в Україні, а й далеко за межами, бо вони популяризують Поділля і в Україні, і за кордоном. І, до речі, саме закордонні ЗМІ називають наш Подолянчик театром танцю. А чому саме ви, власне, бачите? Отож, далі дивимося. Ганзя. Отож, сьогодні у студії творчого десанту «Подолянчик», а ми, власне, спілкуємося з Іваном Горієвим, керівник народного художнього колективу України, ансамблю танців «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Та Катерина Товста, педагогиня народного художнього колективу України, ансамблю танців «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Слава Україні! Героям слава! Рада вас бачити. І ви знаєте, наступного року у вас вже ювілей, так? Так. І знаєте, я дуже хочу, щоб він у вас був без тривог. І дуже хочу, щоб на нього з'їхалися всі, ваші друзі. А як загалом, от цей рік вже 15 місяців повномасштабної війни, як колектив з тривогами, з перебоями електроенергії, дітки виїжджали за кордон. Що вдалося, як вдалося? Розкажу вам, що почалось все. Все почалось приблизно рівно рік назад, коли... Вийшло так, що карантин був, наші діти всі в онлайні займались. Було дуже складно, тому що хореографія – живе мистецтво, тут має бути живе спілкування, живе виконання. А в режимі онлайн це дуже важко робити, тому що нема живого контакту. Ось. І наприкінці карантину
нам дозволили все-таки вже займатися вживу. Це був якраз травень місяць, рівно рік назад, минулого року, під час війни. І ми одразу ж, коли зібрались, вирішили, що ми будемо всі наші концерти робити з метою допомоги ЗСУ. І практично всі наші виступи, цей травень так само виявився дуже насиченим, як і минулий. Ми всі вихідні танцювали, збирали кошти разом з різними організаціями волонтерськими, виступали біля пам'ятника Шевченка. І всі наші концерти були такі благодійні, ми так до сих пір і це робимо ось таким чином. Ну, а дійсно складно було ще й тому, що під час війни тривоги, вимикається світло. Ну, нам трошки повезло, що у нас під палацом дуже великий підвал, і практично ми могли сховати туди всіх дітей. Бувало навіть, що ми там, коли довга була тривога, ми навіть в підвалі репетирували, у нас навіть ролик є один, там ми Фейсбук колись виставляли. Як ми то робили? При ліхтарях, в підвалі, бо тоді ще воно не було обладнане. Ну, ось, але діти справлялись. Ось, і ми дуже боялись, що після початку війни ми не зберемо колектив. І на першу репетицію, ну, думав, прийде чоловік 20-30 максимум. А коли я зайшов в зал, розумієте, в мене тут комок в горлі. Майже вся концертна група зібралась. Буквально кілька дітей не приїхало, які були за кордоном в цей час. Але вони теж повернулись. Багато хто повернувся. Буквально 3-4 дитини з концертної групи ще лишились за кордоном. А так вся концертна група там. Ось. Це була така ще своєрідна і психологічне розвантаження для дітей? Так, так, для дітей, звичайно, тому що це все психологічно дуже тисне на дітей, ну і на нас, звичайно, тисне, на педагогів, на дітей. І дітям переключитись на улюблений вид мистецтва, фізична розрядка, це для них дуже важливо, вони, можливо, зараз не дуже це розуміють, але по них видно, що воно впливає позитиві на них, тому що воно все-таки розряджає нервову систему. А колектив поповнився, можливо, дітками з тих територій, які наразі тимчасово окуповані? Розкажу вам, так. У нас було кілька дітей з Харкова, з Сум, якщо я не помиляюсь. Вони десь займались місяців 2-3 в нас приблизно, але потім в середині літа переїхали ще кудись. Ось, займались з доволі відомих колективів діти, їм сподобалось. І вони тепер дружать з нашими дітьми, переписуються. Було кілька дітей. А не чули, от, до прикладу, знаєте, дуже багато людей кажуть, творчих, які от спершу не співалося, там не танцювалося, не писалося, залежно від того, чим займається творча людина, а потім все ж таки, коли почало писатися, танцюватися або співатися, то от каже, що чули, до прикладу, знаєте, які закиди, те, що от війна в країні, а ви танцюєте, війна в країні, а ви співаєте, війна в країні, а ви вірші пишете. От у вас такого не було? Ви знаєте, був один момент, я вам розкажу, такий дуже щемливий момент. Під час одного з концертів, це був, якщо я не помиляюсь, новорічний концерт, тривога була, так? Так, новорічний концерт, тривога була. І, по-моєму, ще крім того, і світло у нас вимкнулось. І під час тривоги, він вийшла тривога прямо посередині концерту. І ми вирішили, дітей відправили, звичайно, в підвал, всіх глядачів на вуличне сховище. І підійшли бабушки і мами і кажуть, скажіть, будь ласка, а чи будете ви далі продовжувати концерт, чи ви припинили і все, його не буде? Ви собі не уявляєте, як нам це зараз треба. Як нам це все треба, тому що, напевно, нам треба більше навіть нам, чим тим дітям, які на сцені були. А скажу чого, тому що під час ковідних карантинів ми ж не виступали, ну, не дозволялось. І не виступали діти, і бабушки, дідушки, батьки теж дітей не бачили на сцені. Для них це свято було. І, звичайно, ми концерт допрацювали до танців при ліхтарях, уявіть собі, концерт при ліхтарях. Ось, але в залі була повна тиша, ідеальна. І потім, ну, дуже великі овації зробили. Батьки, діти, у нас такого не було. Я чув такі вислови десь і всі, і в мережах, але у нас, напевно, що вже з розумінням батьки, діти
і родичі ставляться до цього, розуміють, що наскільки це потрібно людям, мистецтво, живе мистецтво. Ну, я ще добавлю, неодноразово ми виступали перед воїнами, які тут були вже на реабілітації, і їх, звичайно, було небагато, ми маленькими групками виступали, бо ж зазвичай це Держшпиталі, де не дуже є місце, де не пристосовано, але прямо в коридорі, в лікарні. Але наскільки їм це було важливо і потрібно, і вони говорили, що, ну, прямо зі сльозами на очах, дуже багато хто, ну, цілий концерт не міг зупинитися, там, ну, скільки там, 3-4 номери, скільки ж там того концерту. Але плакали і казали, що ви не уявляєте, що ви для нас зараз робите. Ми дивимося на цих діток і ми розуміємо, для чого це все. І нащо ми стільки віддаємо здоров'я і стільки втрачається життів, коли ми дивимося на ось таку красу. Тому танець – це, напевно, наша ідентичність, це наша незламність, це хоробрість цих діток і приналежність, і напевно, якась частинка вкладу тих дітей в боротьбу за нашу свободу, за нашу територію, за те, щоб ми жили у вільній країні. Тому ніякі закиди тут, не знаю, як на мене, вони тут безсуттєві, ті закиди. У вас насправді багатий репертуар. Сьогодні ми обрали лише 5 композицій. Я розумію, що і наша сцена, ну, якщо можна сказати, що це сцена, занадто мала для вас. Але тим не менше, чому саме от почали з цих композицій, які ми вже бачили? Скажу, чому з цих композицій. Вони, напевно, одні з самих найстарших композицій. Вони в нас в репертуарі вже більше, напевно, 30 років, приблизно. Ось. І вони такі знакові. Наприклад, композиція «Ганзя», яку дівчина виконувала, це заснована на змісті пісні, романсу, який написав подільський автор. Тобто це подільська «Ганзя». Це танець і пісня, пов'язані саме з нашою місциною. Ну, Постолята Буковинське, південь Подільської області, Хмельниччини – це вже Буковина. Або кажуть на неї ще дехто з етнографів, кажуть, Подільська Буковина чи Буковинське Поділля, mm-hmm. тобто південь нашої області. Ну і це теж, це наше рідне, тому ми з цього і почали, з рідних танців. І рідний наступний, який от, власне, зараз будемо бачити, так? Так само, так. Що далі будемо бачити? Далі будемо бачити «Подільські ковалі». Це танець дуже цікавий. Один, він взагалі дуже старовинний, його танцювали ще колись дідусі. Mm-hmm. І мій тато, засновник колективу Юрій Іванович Гурєєв, колись побачив на огляді танцювальних колективів, і дорослі дядьки, такі вже діди з вусами, з бородами, танцювали цей танець ковалів. І Юрій Іванович цей підмітив, вони танцювали, все, той процес відображали на сцені, що вони, в принципі, робили в кузні. В танцювальному плані. І Юрій Іванович цей матеріал зібрав, трошки обробив так, щоб він був для сцени цікавий. Вийшов дуже цікавий танець, який потім потрапив в енциклопедію українського народного танцю, де в редакційній колегії є Павло Павлович Вірський, народний артист України, який ми вважаємо батько української хореографії. Ось, і цей танець потрапив в цю енциклопедію, так що він тепер для нас музейний раритет, і ми його бережемо і кругом його показуємо. Показуємо і покажемо нашим телеглядачам. Отож, далі «Подільські ковалі», дивимося. Thank you.
Я, чесно кажучи, вперше бачила цей танець, і такий коник цікавий, чесно кажучи. Так, так. Катю, ви вже розказували про те, що, так би мовити, колектив у своїй мірі, так якщо сказати, перелаштувався на воєнні рейки. Так? Тобто, фактично, кожен тримає свій фронт, чи, може, допомагає, хто зі зброєю у руках, хто, до прикладу, ходить на роботу, платить податки і донатить на Збройні Сили України, хто збирає одяг, хто збирає продукти харчування, хто що може. І діти теж не залишилися осторонь. Як вони взагалі відреагували на те, що вони стануть такими волонтерами, роблячи те, що вони вміють і люблять? Ну, я вам скажу, от все те, що ви назвали, діти до цього долучаються разом зі своїми батьками. Крім того, що вони виступають, крім того, що вони дарують своє мистецтво, таким чином якусь підтримку нашим воїнам, їхнім рідним, крім того, ще дуже часто ми збираємо пакуночки для воїнів, так само ми кожного разу збираємо кошти якісь, як тільки якась організація просить, ми завжди відкриті, будь ласка, кожна організація, може бути навіть дві одночасно на концерті, тобто і батьки всі долучаються. Лише тільки попросіть, ну, тобто, немає ніяких проблем, немає ніяких питань, всі з розумінням, всі з охотою все роблять. І діти, починаючи з, напевно, третього дня війни, коли навіть ще всі дорослі не знали, що буде і як буде, у нас в палаці був волонтерський пункт, в якому плели сітки. Сітки плели всі, хто був в палаці. Привозили якісь тканини, привозили якісь там прості речі, які ми розрізали на ті шматочки, щоб пробити ті сітки. Бачимо, прийшли наші діти старші, найстарші наші діти. А ми питаємо, що ви тут робите, як ви сюди попали, і, ну як вас батьки відпустили, бо ж ніхто не знав, ті всі тривоги, всі переживали. Ми не можемо сидіти вдома. Давайте ми будемо щось робити, давайте ми будемо якось допомагати. І як тільки нам директор дозволив, як тільки департамент освіти потихеньку дозволив найстаршим дітям відвідувати, потім по вікових обмеженнях трошки вже молодших допустили, а потім вже усім дозволили займатися очно, ось так в залі. Всі діти з радістю, як тільки дозволяли, всі приходили, і батьки з розумінням, звичайно, що переживали перші тривоги, але в нас там велике укриття. І в нас там інколи навіть безпечніше, ніж в будь-якому будинку, тому що укриття велике, ми за всіма дивимося, ніхто нікуди не виходить на вулицю. Так, да, і воно зроблено так, правильно, так, там є два виходи. Правильно, скрізні, тому так. Якби, ну більш-менш там, так би мовити, безпечно. Тому наші діти постійно долучаються, вони є, ну, напевно, постійними волонтерами. І, скажімо, коли дивляться нас військові, танцювання настільки емоційно відрізняється. От є в нас такий один танець патріотичний «Червона калина», де в кінці це образ України. І в кінці там дуже теж давній танець. І в кінці там стрілецький марш «А ми тую червону калину підіймемо». І коли під кінець танцю дівчата танцюють цей танець, у них у всіх сльози на очах. І це не можеш передати, це не можеш повторити. Це ти відчуваєш тільки тоді, коли ти танцюєш для тих людей, які безпосередньо беруть участь у військових діях. І які найкраще переймаються цим, і які найкраще розуміють ту мотивацію, чому і для чого. І от, напевно, ось це більше перекриє хвилювання. Всі бесіди, це перекриє всі якісь там, я не знаю, відео, всі оці якісь такі навчальні розмови про те, що таке патріотизм, що таке Україна, для чого це все. От такі виступи, вони найкраще навчають цих дітей. А у вас це, певно, що все ж таки більше хвилювання, більше відповідальності? Звичайно. Ну, звичайно. Наступна композиція «На вигоні». Чому наступна її обрали? Композиція «На вигоні», так, ми її обрали. Автор, до речі, сидить поруч зі мною. Катерина, то, певно, автора було б питати, Катерина, так? Іванівна, да. Скажу, чому ми обрали, тому що це військова тематика. Ну, а далі Катерина розкаже.
Ну, взагалі номер з'явився випадково в нашому репертуарі, але дуже полюбився дітьми, і ми вирішили його залишити. Це ми робили, дівчина одна співала цю пісню, і ми вирішили, що потрібно там їй якось допомогти. І нас попросили, щоб ми зробили таку невеличку композицію. Але настільки гармонійно це все і було дуже на часі, ця композиція, що діти дуже полюбили, і ми взяли собі на озброєння, і вийшов такий дуже гарний, ніжний, тематичний танець про почуття ось тої дівчини, яка відпускає свого хлопця на війну і вишиває йому ось ту сакральну хустку, яка повинна його захищати і стати оберегом, щоб він повернувся додому живий і цілий. Це поповнення вже вашого репертуару десь нещодавнє, так? Так, це відносно нещодавно з'явилося, мені здається, після 2014 року з'явилася ця композиція. Десь так. Отож, на вигоні, дивимося далі. Сльози люся тобою, щоб радість моя не зустрілась журбою. Перемогу здобуть, мир неси в кожну хату. Я чекаю тебе, я чекаю, я буду чекати. Thank you.
Знаєте, от у період до повномасштабної війни, а певно, можливо, якщо ще згадати до карантинний період, розмай, потім зимові візерунки, будь-який фестиваль, от Подолянчик задіяний. Подолянчика немає, Подолянчик танцює, Подолянчик тішить свого глядача. От за 15 місяців повномасштабної війни, вчора саме була та дата, чи десь був задіяний Подолянчик, чи десь брали участь от у межах України, і чи мали можливість все ж таки виїхати за кордон? Ну, особисто в мене таке принциповий підхід до цього, що по Україні дуже небезпечно десь гастролювати, мандрувати. Нас вони в Київ запрошували, там буквально кілька днів назад були попадання кудись там. Потім інші міста так само, і в Хмельницький теж до нас там хтось хотів приїхати після того, що у нас трапилось, ну, якось дуже, дуже воно якось страшнувато когось запрошувати до нас в гості, тому ми цього разу зимові візерунки зробили, провели з місцевими колективами хмельницькими, але фестиваль получився не менш потужний, тому що ми запросили колективи, в яких керують наші випускники, а в них досить сильні колективи, які також, як і ми, перші місця на всіх різноманітних фестивалях, конкурсах здобувають перші місця, тому фестиваль дуже потужний получився. І ті глядачі, які були на цих фестивалях, вони дякували, казали, що ми не знали, що у нас такі сильні колективи виявляються в Хмельницькому, і що тільки місцевими колективами можемо потужні фестивалі робити. Ну, а звичайно, за кордон менш небезпечно їздити, тут кордон зовсім поруч, тому трапилось нам можливість попасти і в Туреччину, і в Польщу. Дуже цікаво було спостерігати, як відносяться там до українців. Дуже багато турків підходили із інших різних колективів. І не тільки глядач, глядач само собою турецький, підходили, підтримували нас багато хто. І з інших колективів з цікавістю підходили, підтримували нас. Ось дуже добре ставлення до українців було. Саме тоді це було восени минулого року. Не знаю, як зараз, тому що певний період вже пройшов довгий, і де в кого може помінятись відношення до українців, але побачили, що добре відношення. От буквально 2 місяці назад ми побували в Польщі. Також дуже щемливий вийшов у нас концерт. Ми там зробили концерт з місцевим польським колективом. Концерт получився такий дуже душевний, зроблений з кадрами про нашу війну, про те, як наші люди там потерпають в різних містах. Кадри були, відео. А коли наші діти після того виходили на сцену, зал плакав просто. Українці в Польщі. Ось. І дуже-дуже я не сподівався, що настільки переймаються, прості люди переймаються нашими бідами. Ось, і дуже підтримували нас. І ви самі знаєте, що поляки одні з найперших, хто відізвався на допомогу Україні. Тому ми їм дуже дякували там. Ось, і казали всім велика подяка за те, що ви нас підтримуєте. Бо без цього Україна б, мабуть, вже лягла, якби не була підтримка поляків, інших країн Європи. Можливо, не лягла би, але, певно, набагато більшими жертвами і більшою кров'ю нам би довелося тримати той кордон і відвоювати свою незалежність. Тобто, фактично, Подолянчик просто був за кордоном, його і так знали ще до того, як ви от вже тістили. І якщо порівнювати відношення, от яке було, наприклад, там у 13-му, 14-му, 18-му і вже 22-му, 23-му, тобто воно інше, ви навіть це помічаєте? Інше, так, так. Більш емоційно позитивне. Емпатійне таке, більш певно, емпатійне. Так, так. Да, там кричать «Слава Україні!», поучували всі представники різних країн і різномовні вивчили «Слава Україні!», «Героям слава!», вивчили на пам'ять і вже нас зустрічають такими викриками. Ну, дуже-дуже сприятливо, дуже питають, чим допомогти там. Коли ми виступали в Туреччині, то геть там якісь українці десь знайшлися. Ну, вони там живуть і поприносили торби смаколиків нашим дітям, пригощали нас, чуть не зірвали нам виступ. Тому що стали і годують наших дітей. Я кажу, почекайте, дайте нам виступити. Але, да, досить, ну, досить приязно. Власне, так само, от в кінці цього виступу
Теж підійшли до нас українки з великою такою торбочкою, де були, ну, всякі там різні солодкі наїдки, і так само теж дуже хотіли все поспілкуватися з нашими дітьми, бо вони дуже сумують за домом. Дуже були раді, що така в них була можливість попасти на концерт. І, ну, взагалі, підтримка настільки сильна, що ми навіть не очікували. Емоційно настільки люди переймаються. Звичайно, є різні люди, як і всюди. Але переважно ті, що нам зустрічалися, то, ну, не знаю, ну, колосальна підтримка. Емоційна – це не перша, напевно. Ну, і все, що вони могли робити, все робили для нас, як тільки найкраще вони могли. Український танець, українська пісня та загалом все українське. Як ви вважаєте, чи стає воно все популярнішим зараз у світі, за кордоном, з того, що ви бачите? І чи стає воно все популярнішим у самій Україні? Я думаю так, що воно, звичайно, виходить, що завдяки війні, але, скажу по-іншому, через війну українців стали більше взнавати в усьому світі. І, ну, на теперішній час Україна в тренді. 100% в будь-якій країні спитають, хто такий українець. І де та Україна, то вже знають. Бо колись, коли Радянський Союз тільки роз'єднався, розпався, то багато хто не знав, де та Україна і хто це такі українці. На сьогоднішній день, я думаю, що знають. І після наших перемог на фронті, і після нашої перемоги на Євробаченні неоднократній, українців і Україну вже кругом впізнають. І, ну, дуже багато де ставляться приязно. Мені здається, що Україна точно тепер в тренді, в моді, і це для нас дуже великий позитив, тому що якщо це використати для нас в позитиві, то ми можемо, по-перше, дуже швидко відновити Україну, по-друге, стати ще сильнішою, більше всього розвивати краще, тому що люди до нас, багато хто повернувся нарешті обличчям і будуть звертати на нас увагу, допомагати, чим можуть. І їм буде цікаво приймати участь в наших проєктах, тому що ми цікаві. Любити Україну, популяризувати українське, поширювати, прививати любов до українського. От коли болить Україна, то у вас вже така родинна династія. І фактично ви виховуєте молоде покоління українців. Ті діти, які, ну, я впевнена, що вони вже ніколи не розвернуться в іншу сторону. От у цей час відчуваєте додаткову відповідальність? Обоє. Відчуваємо додаткову відповідальність на те слово. Настільки, що коли ми відпускаємо їх, от у нас нещодавно був випускний концерт, ніби ми виховуємо, як то знаєте, що вони мужні, незламні, що вони мають захищати Україну, але як подумаєш, що ота дитина, той хлопчик, який ось-ось він був маленьким, а зараз став таким гарним юнаком, піде на фронт, то аж болить серце. Але, як казав мій чоловік, а хто, як не я? Ну, от хто? Кому та Україна потрібна, як не нам? Кому вона потрібна, як не нам? Це наша домівка, яку ми повинні захищати. Звичайно, що ми несемо відповідальність за те, що ми виховуємо в них справедливість, за те, що ми виховуємо в них оцю ідентичність, за те, що ми виховуємо в них найперше любов до своєї України. Ми колосальну відповідальність відчуваємо і так. На завершення, так. На десерт, що підготували? Ну, на завершення ми знов-таки вертаємося на Поділля, рідне Поділля. Вашій увазі буде Проскурівська кадриль, автором якої є моя мама Жанна Гурєєва. Угу. Ось, вона побудувала цей танець на матеріалі подільського місцевого фольклору, от такого, який танцювали в містах. Ось. Ну і цей танець буде цікавий тим, що він теж про побут, про якісь відносини між хлопцями і дівчатами, ну, приблизно десь 100-150 років назад. Ото і називається популяризація Поділля, так? Візитна картка Поділля, коли намагаємося популяризувати Поділля і в межах країни, і поза межами країни. Так.
Дякую вам щиро за хорошу розмову, дякую, що завітали у студію. Нагадаю, що гостями студії були Іван Гуреєв, керівник Народного художнього колективу України ансамблю танців «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Катерина Товста, педагогиня Народного художнього колективу України ансамблю танців «Подолянчик» Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. А далі ми дивимося про Скурівську катрелі. Це все на цю інформаційну годину, це все на цей інформаційний вечір і взагалом на творчий десант. А у студії телеканалу Ті8+, у студії творчого десанту, побачимося вже рівно за тиждень у наступний четвер. Отож, до зустрічі!